Кіборги з Донецького аеропорту, які лікуються в Одеському військово-медичному центрі, сьогодні отримали нагороди та грошові премії особисто від міністра оборони. Окрім відвідування шпиталя, очільник оборонного відомства перевіряв, як триває мобілізація в регіоні та побував у військовій академії, де зустрічався з майбутніми українськими офіцерами. 33 поранених бійців та 5 лікарів військово-медичного центру особисто з рук міністра оборони отримують нагороди. Сьогодні той ворог, який прийшов на нашу землю, він не очікував те, що в Україні живуть люди, які дуже люблять свою Україну. Знаєте, кожен із них казав про те, що він готовий стати в стрій. Кожен із них в очах я бачив впевненість в собі і переконання в тому, що він те, що він робив на фронті, він робив абсолютно вірно. Невдовзі, запевняє міністр, до нагород видаватимуть іще й грошові премії тим, хто відзначився в бою. Зокрема, за підбитий ворожий танк платитимуть 200 тисяч гривень. Безпосередньо це стосується тих людей, які приймають участь в бойових операціях. А як це буде все схематично відбуватися? Підготуємо після прийняття рішення Кабінету міністрів, буде підготовлена інструкція, гроші для цього є, розпорядження надійде в частини, і командири частини будуть визначатися. Я думаю, хлопцям без різниці. Хлопці не воюють за гроші, не за танки. Менше танків, менше по нам стріляють. А то, що там гроші будуть платити, ну, будуть платити, ніхто, звісно, відказуватися не буде. Ну, не за гроші воюють же ж. По крайній мірі, там це видно. Коли луплять наших і коли лупимо ми по ним, то по ним раз прицільно попав, все, вони потікали. Наші стоять, поки не виб'ють. Ну, не вибивають. Поки військові лікують рани, їм на зміну вже формують нових бійців, каже міністр. І вже сьогодні новобранці починають прибувати до військових частин на навчання. Заїду обов'язково, несподівано, і військомати, в тому числі сільської місцевості, для того, щоб переконати, що там нема перегибів. На жаль, поступає до мене інформація про те, що дехто з військоматів не виконує всі вимоги, які були поставлені, в тому числі мною, щодо чіткої організації мобілізаційного ресурсу. А ще міністр відповів на вимогу військовослужбовців оприлюднити весь список чиновників, які отримали статус учасників бойових дій у зоні АТО. Степан Полторак запевнив, усіх перевірять, і чиновники, які безпідставно отримали ці привілеї, будуть звільнені. Натомість пообіцяв спростити процедуру одержання статусу учасників бойових дій для тих, хто справді його заслуговує. Сергій Осичук, Сергій Галеньок, Одеса, Спецкор, 2+2.